фронтовий драйв. Я пишаюся тим, що я служу у 24-й окремій механізованій бригаді і маю честь очолювати цю бригаду. Коли йшли бойові дії за Попасну, цей час так само штурмували Київ, Харків. І завдяки тому, що ми тримались більше як 2,5 місяці, ми не давали можливості противнику відтягнути резерви на ці напрямки, на Київ, на Харків, на ключові ті міста, населені пункти вільної України. У нас в бригаді це досить є таке, що основне це не підвести свого товариша, не підставити відчуття відповідальності за життя кожного свого солдата, офіцера, і що від правильного прийнятого рішення залежить їхнє життя і відповідальність перед своїм особовим складом і відповідальність перед суспільством, перед державою. За цю землю треба було боротись, і ми це робили за нашу Україну. Для трибуналу. Під час окупації військової збройної сили Російської Федерації грабували мирних жителів населеного пункту Новий Биків, катували їх, били, пошкоджували їхнє майно, викрадали їх в полон. Тобто ці злочини, вчинені проти мирного населення, яке не має абсолютно ніякого відношення до військової інфраструктури, їхнє майно, наприклад, житлові будинки, де вони проживали, які пошкодили їх. Тому ми проводимо огляди їхніх житлових будинків, які були пошкоджені, опитуємо потерпілих, яких було побито, викрадено полон, яких катували. З метою встановлення осіб, причетних до цих злочинів, з числа військових Збройних сил Російської Федерації. Коли людей абсолютно не було вдома, вони були евакуйовані, заходили в їхні будинки, тобто виламували їхні вхідні двері і повністю з майна, ну майже все, що можна було взяти з собою, вони забирали. Ангели добра. Ми зараз знаходимося на репетиційній базі Діхлофос, де ми з своїми побратимами по вільному волонтерському братерству. Намагаємось до волонтерської діяльності допомогти людям, які постраждали під час активної фази російського наступу у Київщині, в Чернігівщині і в самому місті Києві. На тому тижні ми їздили до Київської області. Це були місти Катюжанка, Феневичі, Ставрівка. Дуже постраждали хутори під Гайне. Там в деяких хуторах люди на згарищах загалом живуть, не мають ні даху над головою. Що характерно, в цьому нам допомагають мешканці Бучі, Ірпеня. Вони трошки передали нам утварі, кухони, меблі, ковдри. Для того, щоб ми могли передати від одних постраждалих іншим. Я вірю в нашу перемогу через те, що за нами правда. Ми віримо в ЗСУ, ми віримо в нашу країну. Культурний фронт. Началом цієї виставки це було знайдення так званого бородянського півника, який був виготовлений на Васильківському майоліковому заводі. Саме фотографія Єлизавети Серватинської, яка облетіла весь світ, стала таким початком ідеї створити цю виставку. І ось цей півник, який наче Фенікс зберігся в будівлях, зруйнованих будівлях Бородянки, і він наче з попелу відродився, саме він дав таку ідею створити виставку Васильківського майолікового заводу. Головне, що він сповіщає ранок, сповіщає перемогу і настання всього нового.